Вітаю вас, шановні глядачі, тернополяни та гості міста. Сьогодні Тернопіль відзначає 473-ю річницю. Цей день співпадає ще з одним великим християнським святом – Успінням Пресвятої Богородиці. Сьогодні у тернопільських храмах відправляють святі літургії, однак особливий урочистий дух панує саме у храмі Успіння Пресвятої Богородиці, що на вулиці князя Острозького. Величною божественною літургією за участі багатьох священиків та сотень тернополян традиційно починається відзначення Дня міста – нашого славного, рідного і красивого Тернополя. За традицією Східної церкви, свято Успіння Пресвятої Богородиці припадає і належить до 12 найбільших християнських свят у церковному календарі. Свято передував Успенський піст, який традиційно розпочинається 14 серпня і триває 2 тижні. Особливе це свято, також відрізняється воно з-поміж інших і в літургійному плані. Власне, сьогодні відправляють Єрусалимську утрінню. Чим особливе це богослужіння, ми вирішили запитати у владики Богдана. Отож, розкажіть, власне, про особливості богослужіння, яке називається Єрусалимською утрінню. Звичайно, Єрусалимську утрінню ми, християни східного обряду, служимо в Страсну п'ятницю, коли ми виставляємо плащаницю Господа нашого Ісуса Христа і спогадуємо Його смерть задля наших гріхів, задля нашого спасіння. На свято Успення Пресвятої Богородиці подібне богослуження, коли ми спогадуємо Успіння, блаженну кончину нашої небесної неньки. І тоді процесійно носимо також плащаницю Богородиці, щоб пригадати її відхід від нас на небо, але одночасно, щоб спогадати її з'єднання з Божественним Сином. Бо саме з'єднання з Ісусом Христом запевняє людині вічне життя. Богородиця, згідно віри церкви, була взята з тілом і душею до неба, бо вона на землі була з'єднана тілом і душею з Господом Ісусом. І саме в цьому полягає дуже глибокий сенс, смисл оцього нинішнього свята Успення Богородиці, бо вона пригадує нам ціль нашого земного християнського життя, що ми, коли хочемо осягнути вічне життя з Богом, маємо бути з'єднані з Господом Богом також на землі. Восени є ще 3 свята. Так, впродовж осені, які приурочені Пречистій Діві Марії. Розкажіть, будь ласка, власне, коли їх відзначають? Звичайно, Богородиця супроводжує нас впродовж цілого нашого життя, і багато є свят, присвячених її пам'яті. Всі ці свята є неначе такими сходинками, якими ми разом з Богородицею піднімаємося до Господа Ісуса. Бо справді вона проводить нас до Бога. Ми в її в літургійних наших богослуженнях і в іконографії зображаємо як одігітрію Богородиця, яка рукою вказує на Ісуса, яка показує нам шлях і ціль нашого земного життя. Бо Ісус Христос сказав про себе: «Я є дорога, правда і життя». І ось Богородиця, вона нам з одного боку показує на Ісуса, але з другого боку вона нас бере за руку і провадить до цього Ісуса. Я дякую вам, владико Богдане. А ще хочу додати, що в народі кажуть, що перша причиста жнива засіває, друга причиста дощем поливає, а третя причиста снігом покриває. Я сподіваюся, сьогоднішня погода не підведе і дозволить тернополянам добре відсвяткувати. Thank you.
люди поспішають або відвідати божественну святу літургію у храмі Успіння Пресвятої Богородиці на вулиці Князя Острозького. Розкажіть, будь ласка, от, власне, для вас, що означає сьогоднішнє свято? Ну, це дуже велике свято, тому що Матінка Божа була взята ангелами до неба живою, ну, не живою, ну, з тілом і душею. Тому що це дуже велике свято, як Матінка Божа для нас є нашою Божою матір'ю, можна сказати, ну, першою матір'ю, тому що вона народила нам Ісуса Христа, Ісус роздав нам життя, а вже мама наша земна народила нас, тому що це дуже велике свято, дуже. І вона за нас там опікується і заступається перед Господом Богом за нас, за наших дітей, за наших внуків і за наше місто. Це свято, власне, співпадає з Днем Тернополя. Тернополя, яке дуже гарне наше місто, файне місто Тернопіль. Тим більше зараз трошки підремонтували дороги. І благоустрій гарний, дуже гарне наше місто. Ми його любимо, живемо в ньому, не їдемо за границю. Працюємо на благо нашого міста і нашої України. Ви розпочинаєте святкування саме з відвідування? Звідси, з нашого храм, наш храм, ми тут живемо недалеко і розпочинаємо звідси, а потім вже підемо по ходу на святкування в парк, там святкувати. Прийдуть гості, прийдуть, і ми будемо вже разом з ними святкувати. Наше день міста нашого. Гарно вам посвяткувати, дякую вам. Коли на храмовий праздник збираються сотні парафіян, відчувається особлива духовна атмосфера. От чи насправді це так? Це дійсно так. Ще з давніх давен колись люди приїжджали возами за сотні кілометрів, тому що тут був великий відпуск, і це було дуже величне свято. І я думаю, що нам треба продовжувати ці традиції. Тому що це дійсно свято величне, не тільки для Тернополя, а насамперед це релігійне свято, Успіння Божої Матері. Ви щороку сюди приходите? Щороку це в мене є така дійсно традиція і таке зобов'язання навіть для себе. Щороку приходжу сюди на це свято. І думаю, що треба всім людям, тернополянам також приходить на це свято, на цю спільну молитву, і це буде підтримувати таку традицію, так? Отож, шановні тернополяни, закликаємо вас, приходьте, долучайтеся, відвідуйте божественну літургію у храмі Успіння Пресвятої Богородиці на вулиці Князя Острозького.
архірейська свята літургія триватиме 2,5 години. Впродовж богослужіння священики сповідають людей, парафіян. По закінченню святої літургії освячуватимуть образи хресної дороги у храмі Успіння Пресвятої Богородиці, також освятять воду і зілля. Тернополянка Софія от підготувала чудовий букет. Скажіть, це вже для вас традиція от освячувати зілля у свято Успіння Пресвятої Богородиці? Так, традиційно ми з сім'єю на це свято освячуємо воду і такий букет для того, щоб потім використовувати його в своїй оселі як оберіг. Так само це свято є дуже важливим для мене і для моєї сім'ї, оскільки це є свято також і міста, це і храмовий праздник, з яким вітаю всіх тернополян. Сьогодні у храмі панує така особлива атмосфера, так? І люди про це кажуть. От чи відчуваєте ви це? Так, я дуже маю гарний настрій, дуже гарний сьогодні день, дуже задоволена і також приєднуюсь до вітань усього міста Тернополя. Святкування Дня міста розпочали з відвідин богослужіння, так, божественної літургії. От як далі плануєте святкувати? Ну, я планую святкувати свій день, сьогоднішній день зі своєю сім'єю. Ми прийшли сьогодні на божественну літургію, щоб подякувати Богові за прожитий рік і чекаємо наступних свят. Нині на тернополян чекає ще багато різноманітних заходів та розваг. Зокрема, святкові концерти, виставки, фестивалі, майстер-класи. Відбуватимуться розваги у центрі Тернополя на театральному майдані, також біля Тернопільського замку, у парку національного відродження, у парку імені Тараса Шевченка, в парку Топільче. Серед іншого нагороджуватимуть і кращих тернополян. А родзинкою відзначення 473-ї річниці організатори називають виконання нового гімну Тернополя, а також світлове шоу на фасаді драмтеатру. Отож, долучайтеся, не пропускайте цікавого. За включенням ви слідкуйте в ефірі нашого телеканалу, а також на сайті телекомпанії ТВ4. До зустрічі!